Це Вікторія. Вона любить читати і витрачає на це хобі майже всі вільні гроші. А це Glodibee Marketplace, що дозволяє таким, як Вікторія, вигідно купувати вживані книги, обмінювати їх, а також продавати власні книги, що залишалися на полицях. Для цього Вікторія заходить на сайт, авторизується, сканує коди книг, які хоче продати, вказує їх ціну і публікує оголошення. Тут же вона знаходить цікаві книги та замовляє їх за зниженою ціною. Або ж безкоштовно обмінює їх, а завдяки Glodibee-доставці Вікторія швидко отримує своє замовлення у зручному їй відділенні пошти. З Glodibee Marketplace Вікторія почала економити до 70% коштів, які раніше вона витрачала на книги, а її бюджет почав поповнюватися за рахунок проданих книг. Заходьте і ви на Glodibee Marketplace і продавайте та обмінюйте книги всього в декілька кліків.